Книга сьома Останній Ковток з чаші страждань. Розділ перший. Сьоме коло і восьме небо. Перші дні після весілля проводять самотньо. Люди з пошаною ставляться до спокою щасливців і почасти до того, що вони пізно засипають. Гамір та метушня візитів і поздоровлень починаються згодом. Ранком 17 лютого, трохи по півдні, коли Баск з рушником та мітелкою під пахвою прибирав передпокій, почувся легенький стукіт у двері. Відвідувач не дзвонив це було розумно в такий день. Баск відчинив, побачив пана фашлевана і провів його до вітальні, де й досі було цілковите безладдя. Все було до гори Тригом, яка нагадувала поле бою веселощів напередодні. Що поробиш, пане, зауважив Баск. Ми сьогодні пізно прокинулися. А пан ваш устав? спитав Жан Вальжан. «Ей, як ваша рука, пане? відповів Баск. Краще. Ваш пан устав? Котрий? Старий чи новий?» пан Понмерсі». Барон Понмерсі?» і Баск випростався. «Барону буваєш насамперед для своїх слуг. Вони бачать у титулі щось незвичайне філософ сказав би, що титул обляпує їх, але це їм лестить. Маріус зазначимо мимохідь войовничий республіканець, і він це довів на ділі, став бароном усупереч своєму бажанню. В цьому питанні в родині відбулася справжня революція тепер цьому титулові складав велику ціну пан Жільнорман, а Маріус ставився до нього байдуже. Але полковник Понмерсі написав мій син носитиме цей титул, і Маріус скорився. До того ж, козета, в якій починала прокидатися жінка, була в захваті від того, що вона баронеса. Барон Понмерсі», – повторив Баск. Подивлюся, я скажу йому, що ви, пане Фошлеван, тут. Ні, не кажіть йому, що це я. Перекажіть, що хтось хоче поговорити з ним вічна віч, і не називайте йому імені. – здивувався Баск. Я хочу зробити йому сюрприз. – Ще раз протяг Баск, немов пояснюючи другим а свій перший вигук, і він вийшов. Жан Вальжан залишився сам. У вітальні, сказали ми, був розгардіяж. Здавалось, ніби прислухаючись, можна було почути ще невиразний шум весілля. На підлозі валялися квіти, що повипадали з гірлянд із зачісок, сталактити з воску згорілих майже до краю свічок висіли на кришталі люстр. жодні меблі не стояли на своєму місці, по кутках три чотири присунуті вколо коло одне до одного крісла, нібито продовжували розмову. Загальний вигляд кімнати був веселий, і в закінченому святі є якась милість тут були щасливі. На цих безладно розставлених стільцях, серед цих побляклих квітів, під цими погаслими люстрами люди думали про радісне. Сонце замінило люстри і весело входило у вітальню. Минуло кілька хвилин. Жан Вальжан нерухомо стояв там, де залишив його баск, і він був дуже блідий. Його порожні очі запали від безсоння так глибоко, що майже зникали в орбітах. Його фрак був такий пом'ятий, ніби в ньому провели ніч. Лікті вкрилися пухом і побіліли, як то буває, з сукном треться об білизну. Жан Вальжан дивився собі під ноги на відбиток віконної рами, змальований сонцем на паркеті. Біля дверей почувся шум, і він підвів очі. Маріус увійшов з високо піднесеною головою, з усмішкою на устах. З якимось особливо ясним обличчям, променистим чолом і з поглядом тріумфатора. Він теж не спав. А це ви, батьку. скрикнув він, побачивши Жана Вальжана. В того дурного баска такий таємничий вигляд. Але ви прийшли занадто рано, тепер тільки пів на першу козета спить. Слово батько, сказане панові Фашлевану, означало, що Маріус безмірно щасливий. Між ними, ми знаємо, завжди лежала якась прірва, існувала певна стримана холодність, якийсь лід, що мав розтанути або зламатися. Тепер Маріус був у стані сп'яніння, коли лід тане, прірви стають менш глибокими, і пан Фошлеван був для нього батьком, як і для козети. Він продовжував говорити, і слова потоком лилися з нього, що так характерно для цих божественних пароксизмів радості. Який я радий бачити вас, якби ви знали, як бракувало вас нам учора. Добрий день, батьку, як ваша рука краще, правда? І задоволений з ним же самим даної сприятливої відповіді, Маріус, не спиняючись, провадив далі Ми обоє багато говорили про вас. Козета так вас любить. Не забувайте ж, що тут у вас є ваша кімната. Ми більше не хочемо вулиці озброєної людини. Ми зовсім не хочемо її. Як могли ви оселитись на такій нездоровій, непривітній, поганій вулиці, що закінчується заставою, де холодно і куди не можна війти? Ви влаштуєтеся тут. І сьогодні ж або вам доведеться мати справу з козетою. Вона, попереджаю вас, збирається всіх нас водити за ніс. Ви бачили вашу кімнату? Вона зовсім близько від нашої і виходить у сад. Замок на дверях її полагодили, ліжко приготували, все готово. Вам треба тільки переїхати. Козета поставила біля вашого ліжка велике старе крісло, вкрите утрехським оксамитом, і сказала йому простягни до нього руки. Навпроти ваших вікон група акацій, і туди, що безни прилітає Соловей, через два місяці матимете його, його кубельця буде ліворуч від вас, а наше праворуч. Вночі він співатиме, а вдень буде щебетати козета. Кімната ваша виходить якраз на південь. Козета поставить у ній ваші книги, вашу подорож капітана Кука, подорож Ванкувера і всі ваші речі. У вас, здається, є маленький, дорогий вам чемоданчик. Я приготував для нього почесний куток. Ви зачарували мого діда, ви йому подобаєтесь. Ми будемо жити вкупі. У віст ви грати вмієте? Ви остаточно полоните мого діда, якщо вмієте грати у віст. Коли я буду в суді, ви будете гуляти під руку з козетою. Як колись у Люксембурзькому саду. Знаєте, ми твердо вирішили бути дуже щасливими. З нашим щастям будете щасливі й ви, правда, батьку? Ага, ви ж снідаєте сьогодні з нами? Мені треба сказати вам дещо. перебив його Жан Вальжан. Як колишній каторжник. Сила пронизливих звуків, сприйманих нами, має границі як для нашого розуму, так і для слуху. Слова, як колишній каторжник, які вийшли з уст пана Фашлевана й увійшли у вуха Маріуса, переступили ту границю можливого. Маріус не почув їх, йому нібито сказали щось, але він не знав, що саме він стояв розгублений. Раптом Маріус помітив, що його співбесідник має страшний вигляд його здивувало, що досі він не звернув увагу на цю жахливу плідість. Жан Вальжан розв'язав чорну перев'язь, яка підтримувала йому праву руку, розкутав її і показав Маріусові великий палець. Рука у мене здорова, сказав він. Маріус глянув на палець, і ніколи з нею нічого не траплялось. Додав Жан Вальжан. Справді, жодних слідів рани не було. Жан Вальжан ввів мову далі. Я не повинен був бути присутнім при вашому шлюбі, і я уникав цього скільки міг. Я вигадав цю рану, щоб не вчинити підробку, не дати приводу зробити надійсним шлюбний акт, щоб знайти можливість не підписуватись. Що це означає? пробелькотів Маріус. Це означає, що я був на галерах. відповів Жан Вальжан. Ви доводите мене до розпачу. Скрикнув наляканий Маріус. Пане Понмерсі!» сказав Шанбальжан. Я був на галерах дев'ятнадцять років. За крадіжку. Потім мене було засуджено на довічну каторгу. За крадіжку. За рецидив! Тепер я збілий каторжник. Даремно намагався Маріус відступити перед реальністю, не вірити фактам, опиратись очевидності. Йому довелося здатись. Він почав розуміти і, як завжди буває, у подібних випадках, перебільшив у своїх гадках. Жахлива думка, як блискавка, майнула в його голові і викликала в ньому требет власне майбутнє уявлялось йому страшним. Скажіть, скажіть усе. закричав він. Ви, батько козети. І рухом невимовного жаху. Він відступив на два кроки. Жан Вальжан підвів голову і прибрав такої величної пози, що здалося досяг головою стелі Ви повинні вірити мені, пане, і, хоч правосуддя і не визнає нашої присяги, присяги таких, як я. Він спинився, а потім якимось владним, похмурим тоном додав, вимовляючи дуже повільно. І, натискуючи на кожен склад, ви повірите мені, клянусь перед Богом, я не батько козети, я селянин з Фарволі, пане бароне Понмерсі. Заробляв я собі на життя, підрізаючи дерева, і звати мене не Фошлеван, а Жан Вальжан. Я ніщо для козети. Заспокойтеся. А хто доведе мені? пробурмотів Маріус. Я, бо я кажу це. Маріус глянув на нього. Він був сумним і спокійним. Така спокійна людина не могла брехати. Холодне, мов крига, завжди правдиве. У цьому могильному холоді почувалась істина. Я вірю вам, сказав Маріус. Жан Вальжан нахилив голову. Немов стверджував цим якийсь акт і провадив далі. Що є таке для козети? Випадковий стрічний. Десять років тому я не знав про її існування, я люблю її, це правда, як старі люблять дітей, що їх вони бачили ще малими постарівши, почуваєш себе дідом всіх малих дітей. Ви сподіваюсь, можете уявити собі, що в мене є щось подібне до серця. Вона була сиротою, не мала ні батька, ні матері, я був їй потрібний, ось чому я полюбив її, вони такі безпорадні, ці малі, що кожен перший і ліпший, навіть такий, як і я, може захищати їх. Я взяв на себе цей обов'язок відносно козети я, власне, не думаю, щоб таку дрібницю варто було назвати добрим вчинком, але коли це добрий вчинок. То вважайте, що я його зробив занотуйте його як обставину, що зменшує мої провини. Тепер козета виходить з мого життя, наші шляхи розбігаються. Віднині я ніщо для неї вона мадам Пон Марсі, проведіння в неї тепер інше, і козета виграла від заміни все йдеться на краще щодо шестисот тисяч франків. Про які ви мені не говорите, то я випереджаю ваше запитання це внесок на її ім'я. Як опинився він у моїх руках, то маловажно, я повертаю його їй більшого від мене вимагати не можна. На додаток від творення подій я відкриваю вам моє справжнє ім'я то вже стосується лише мене. Ой, як я хочу, щоб ви знали, хто я. І Жан Вальжан глянув Маріусові прямо в обличчя. Переживання Маріуса були бурхливі і плутані, навальні подови долі здіймають у нашій душі такі хвилі. Кожний з нас переживає такі хвилини, коли ми почуваємо себе зовсім розгубленими ми кажемо тоді перше, що спадає на думку, але не завжди це саме те, що треба було б сказати. Бувають несподівані відкриття, які не можна знести, і які сп'яняють неначе шкідливе вино. Нове становище, в якому він опинився, вразило Маріуса настільки, що він заговорив з Жаном Вальжаном, як з людиною, на яку сердишся за її признання. Та навіщо ж ви кажете мені все це. скрикнув він. Що спонукає вас до цього? Ви могли б зберегти цей секрет вас ніщо не викриває. І не переслідує, за вами не стежать. У вас є якась причина, що дозволяє вам з легким серцем робити це признання? То завершуйте його. Існує ще дещо. З якої нагоди робите ви це зізнання? З яких мотивів? З яких мотивів? повторив жан Вальжан так тихо і глухо, що можна було подумати, ніби він говорить до себе, а не відповідає Маріусові. І справді. З яких мотивів цей каторжник щойно сказав я каторжник? Ну так, мотив чудернацький, чесність. Нещастя, знаєте, в тому, що є у мене в серці струна, до якої я прив'язаний, і такі струни особливо міцнішують, коли людина стає старою, все навкруги руйнується, а вона залишається. Якби я міг розірвати її. Послабити її, розв'язати або розрізати вузол, поїхати кудись далеко. Я був би врятований, варто лише піти. На вулиці Булуа є контора диліжанців. Ви щасливі, я йду геть. Я спробував розірвати ту струну. тягнув її, вона витримувала, не обірвалася. Разом з нею я рвав і своє серце. Тоді я сказав собі, я можу жити тільки там, треба залишатись. Ну що ж, ви маєте рацію, я дурень. Чого було б мені просто не лишитися? Ви пропонуєте мені кімнату у вашому будинку? Мадам Пан Мерсі дуже любить мене, вона й крісло цьому каже, Розкрий йому обійми. Ваш дід від щирого серця хоче, щоб я тут жив. Я йому підходжу. Ми жили б усі вкупі, сиділи разом за столом. Я ходив би під руку з козетою, мадам Пан Мерсі, вибачте, я звик називати її так: у нас був би спільний дах, спільний стіл, спільне сімейне вогнище, спільне місце перед каміном узимку. Ми разом гуляли по літку. Це ж радість, це ж щастя, це все. «Ми жили б як одна родина, родина. При цьому слові Жан Вальжан став страшний. Він схрестив на грудях руки, подивився на підлогу під ногами, немов хотів вирити в ній поглядом бездонну яму, і голос його раптом загуркотів Родина! Ні, я не належу до жодної родини, не належу до вашої, не належу я й до родини людей. В тих будинках, де є сімейне вогнище, я зайвий. Родини існують, але це не для мене. Я нещасний, я поза ними. Чи були в мене батько та мати? Я майже сумніваюсь. Той день, коли я віддав заміж це дитя, все було скінчено для мене. Я бачив її щасливою, бачив людину, яку вона любить, милого старого, подружжя ангелів, бачив, що всі радості живуть у цьому домі, що все добре. І сказав собі, а ти не увіходь. Правда, я міг би збрехати, обманювати вас усіх, залишатися паном Фошлеваном. Поки це було для неї, я міг брехати. Але тепер це для мене, і я не повинен брехати. Правда, мені досить було мовчати, і все йшло б, як і раніше. Ви питаєте, що змушує мене говорити? Смішно сказати. Моє сумління. А мовчати було б так легко. Цілу ніч я намагався переконати себе висповідуєте мене, і я розповідаю вам такі незвичні речі, що ви маєте право на це. Отож, цілу ніч я переконував себе, наводив найпереконливіші міркування, зробив, повірте, все, що міг, але мені не пощастило в двох пунктах обірвати струну, яка міцно тримає мене за серце, знютована і запечатана там. І змусити мовчати того, чий голос шепче мені, коли я буваю сам. Ось чому вранці прийшов я признатись вам у всьому, в усьому або майже в усьому, бо нема рації говорити про те, що стосується тільки до мене і що я залишаю для себе. Основне, ви знаєте, я взяв і приніс вам свою таємницю, я розкрив мій секрет перед вами. Нелегко було ухвалити таку постанову. Я боровся цілу ніч. Будьте певні. Я говорив собі, що це зовсім не справа шамать, що ховаючи моє ім'я, я не роблю шкоди нікому, що ім'я Фошлевана дав мені сам Фошлеван на подяку за вчинену йому послугу, що я маю право зберегти його, що я був би дуже щасливий в тій кімнаті, яку ви мені пропонуєте, що я не перешкоджав би нікому. Що жив би я в своєму куточку, і що тоді, як ви милуватиметеся козетою, я радітиму, думаючи про те, що живу в одному будинку з нею. Кожен був би щасливий по своєму. Залишатись паном Фошлеваном влаштувало б усе так, усе, крім моєї душі, зовні я був би щасливий, а в глибині моєї душі була б темрява. Щастя мало. Треба ще бути вдоволеним. Нехай я залишався паном Фошлеваном, нехай я сховав би від вас справжнє моє обличчя, нехай ви блаженствували б, а я носив би в собі загадку і серед вашого ясного дня жив би в мороку. Нехай я взяв та й привів би в будинок до вас каторгу. Не сказавши про це ні слова. Я сидів би за вашим столом і думав, що якби ви знали, хто я. Ви мене вигнали і прислуговували б мені слуги, які, довідавшись про це, закричали Жах який. Я доторкався б до вас ліктем, а цього ви маєте право зовсім не бажати. Я облудно змушував би вас потискувати мені руку у вашому домі, рівною мірою оточували б вишаною і гідне його сиве волосся, і сиве волосся зганьблене. В найінтимніші моменти. Коли серця всіх, здається, бувають щиро відкриті одне для одного, коли нас було б четверо, двоє вас, ваш дід і я, там був би ще й п'ятий, незнайомий. Я жив би поруч з вами, пліч опліч перебував би в вашому житті з єдиною метою, ніколи не займати ляду з мого жахливого колодязя, і мертвий отож я нав'язував би себе вам живим. Цим я прикував би до себе і засудив би на вічні муки і її. Ви, козета і я, всі ми троє носили б зелений ковпак. Хіба ви не здригаєтесь? Тепер я найбільш пригноблений з людей, а тоді я би був найпотворнішим. І цей злочин його я чинив би щодня, і ця неправда, брехав би я щодня. І цю темну маску на обличчі я носив би щодня. І ганьбу свою я порівну поділяв би з вами щодня, щодня. З вами, моїми коханими, з вами, моїми дітьми, з вами, ні в чому не винними. Мовчати не важко. Ховатися з чимось просто? Ні, не просто. Буває й мовчання, що бреше. І я випив би крапля по краплі і мою брехню, і мій обман, і мою нечесність, і мою підлість, і мою зраду, і мій злочин. Випльовував би усе це, а потім пив знову. Я кінчав би о півночі, а розпочинав о півдні. Брехнею були б мої доброго ранку та не І Я засипав би з цим, і їв би це з хлібом і дивився б на козету. І відповідав би усмішкою грішника на усмішку ангела і був би огидним шахраєм. Навіщо? Щоб бути щасливим? Щоб щасливим був я, я. Та хіба ж я маю право бути щасливим? Я викинутий поза життя, пане. Жан Вальжан спинився. Маріус слухав. Такої низки думок і такої туги перебивати не можна. Жанвальжан знову стишив голос, але тепер казав уже не приглушеним, а зловісним тоном Ви питаєте, чому я говорю? Мене кажете, ви не викрили, не переслідують і не стежить за мною? Ні. Мене викрито. Ні, мене переслідують. Ні. За мною стежать. Хто? Я сам, я сам перегородив собі дорогу. Я сам тягнуся по ній, то підштовхуючи себе, то зупиняючись. Я сам караю себе, а коли держиш себе сам, то держиш міцно. І схопивши сам себе за комір, він підійшов до Маріуса. Ось, гляньте на цей кулак! продовжував він. Хіба, по вашому, він не тримає коміра так, що ніколи не випустить його. Ну так, совість тримає ще міцніше. Коли хочеш бути щасливим, пане, ніколи не треба розуміти, що таке обов'язок, бо обов'язок, як тільки його зрозуміють, стає неблаганним. Можна подумати, він карає за те, що його розуміють, а насправді він нагороджує вас. Бо він приводить до пекла, де поруч з собою почуваєш Бога. Самим собою примиряєшся тоді, як пошматуєш себе всього. І тоном, який крає в серце він додав. Це, здається, безглуздям, пане понмерсі, але я чесна людина. Падаючи перед вашими очима, я підіймаюсь перед моїми власними. Таке траплялося мені уже раз. Але тоді це було не так боляче, то було пусте, так чесна людина. Я не був би нею, якби ви через мою провину продовжували поважати мене. А тепер, коли ви зневажаєте мене, я чесний. Надо мною тяжить тяжка доля. Я можу користуватись тільки краденою пошаною, але така пошана мене внутрішньо принижує і гнітить. Щоб я сам поважав себе. Інші мусять мене зневажати. Тоді я знову випростовуюсь як каторжник, який кориться своїй совісті. Я знаю, це неправдоподібне, але що ж мені робити? Так воно є. Я взяв на себе певні обов'язки і виконую їх. Бувають зустрічі, що зв'язують нас, бувають випадки, які накладають на нас обов'язки. Я бачте. Пережив багато, пане понмерсі!» Жан Вальжан знову зробив паузу і, через силу проковтнувши слину, неначе слова його мали гіркий присмак провадив далі. Коли над людиною тяжить такий жах, вона не має права поділяти його з іншими без їхнього відома, не має права заражати своєю чумою інших, не має права заганяти їх непомітно для них у безодню. Куди падає сама, не має права вдягати на них свою червону куртку, не має права нишком затьмарювати своїм горем щастя інших, наближатись до здорових і в темряві доторкатись до них своєю невидимою виразкою. Це огидно, Фошлеван даремно позичив мені своє ім'я. Я не маю права користуватися ним. Він міг дати його мені, а я не повинен був брати. Ім'я це людина. Я, пане, бачте, трохи міркував, трохи читав, і, хоч я й селянин, але розумію дещо. Як бачите, висловлюю я свої думки пристойно я виховав себе сам так ось вкрасти ім'я і називатися ним нечесно. Привласнення чужих літера бетки, така сама крадіжка, як крадіжка годинника або гаманця. Бути живим з плоті й крові, підробленим підписом, бути живим, підробленим ключем, приходити до порядних людей, обманом відмикаючи їхні замки, ніколи не дивитися прямо, завжди косити очима, бути підлим на свою думку. Ні, ні, ні. Краще страждати, сходити кров'ю, плакати, нігтями віддирати собі клапті шкіри. Тужно звиватись уночі, краєте собі тіло й душу. Ось чому розповів я вам усе це з легким серцем, як ви кажете. Він важко зітхнув і кинув на останці. Щоб мати змогу жити, я колись вкрав хлібину. Тепер я не хочу красти чуже ім'я, щоб жити. Щоб жити, повторив Маріус, це ім'я не потрібне вам, щоб жити. А, я знаю, що говорю, відповів жан Вальжан і кілька разів повільно схилив і знову підняв голову. Настала тиша. Обоє мовчали, кожен глибоко занурений в безодню своїх думок. Маріус сів до столу і сперся на руку підборіддям, приклавши до куточка рота зігнутий палець. Жан-Вальжан ходив по кімнаті. По дорозі він спинився біля дзеркала і, лишаючись непорушним, немов відповідаючи на якісь внутрішні свої доводи, сказав, дивлячись на дзеркало, в якому не бачив себе. Зате тепер мені легше. жан Жан-Вальжан почав ходити знову. Повертаючись назад у протилежному кінці кімнати, він помітив, що Маріус придивляється до його ходи. І невіддаваним тоном сказав, Я трохи волочу ногу, тепер ви знаєте чому. Потім, стоячи вже обличчям до Маріуса, він додав, А тепер, милостивий пане, уявіть собі таке я не сказав нічого, залишився паном фошлеваном, оселився у вас, став членом вашої родини, живу я у своїй кімнаті. Ранком виходжу в туфлях до сніданку, увечері ми втрьох буваємо в театрі. Я проводжаю мадам Пон Мерсі до тюєльрі. на королівський майдан. Ми завжди вкупі, ви вважаєте мене за подібного до себе. І ось одного чудового дня ми розмовляємо, ми сміємось я отут, а ви отам. Аж несподівано ви чуєте голос, який гукає Жан Вальжан. Відтак з мороку висувається страшна рука поліції і раптом зриває з мене маску. Він знову замовчав. Маріус, тремтячи, устав з стільця. Що скажете ви відносно цього? спитав Жан Вальжан. Мовчанка Маріуса була відповіддю. Ви добре бачите, що я маю підстави не замовчувати нічого. Продовжував Жан Бальжан. Ну, то будьте щасливі, підносьтесь на небеса, будьте ангелом-охоронцем ангела, насолоджуйтесь сонцем. Нехай це задовольняє вас. І не турбуйтеся ви за нещасного грішника, який, виконуючи свій обов'язок, роздирає собі груди. Перед вами негідна людина, пане. Маріус не кваплячись, перетяг вітальню. І підійшовши до Жана Вальжана, простяг йому руку. Але Маріусові довелось самому взяти руку, якої не подав йому Жан Вальжан, хоч і не противився, і вона здалась йому зробленою з мармуру. У мого діда є друзі, сказав Маріус, я доб'юсь вашого помилування. Це ні до чого, відповів Жан Вальжан. Мене вважають за мертвого. Цього досить. За мертвими мене стежать, їм дозволено спокійно гнити. Смерть те саме, що й помилування. І звільняючи з руки Маріуса свою, він з якоюсь суворою гідністю додав А до того ж виконання обов'язку, ось друг, до якого я сам звертаюся, і жду помилування тільки від мого сумління. Цю хвилину. Нечутно відчинились двері в протилежному кінці кімнати, і в просвіток показалась голівка козети. Видно було тільки її миле личко, зачіска її була в чарівному безладді, повіки припухли від сну. Рухом пташки, що визирає з гнізда, глянула вона спершу на свого чоловіка, потім на Жана Вальжана, і з таким сміхом, як наче усмішкою розквітлої троянди, крикнула їм Закладає, що ви говорили про політику. Як це нерозумно, замість того, щоб бути зі мною? Жан Вальшан стригнувся. Козето, пробелькотів Маріус і спинився. Обоє вони мали такий винуватий вигляд. Козета, сяючи, все так само по черзі дивилася на них обох, в очах її були відплески раю. Я впіймала вас на гарячому, продовжувала козета. Я крізь двері чула, як мій батько Фошлеван казав, сумління, виконувати обов'язки це ж політика. Я не хочу. Не треба говорити про політику на другий день після шлюбу. Це не хороше. Ти помиляєшся, козето, відповів Маріус. Ми говорили про наші справи, про те, куди найкраще примістити твої 600 тисяч франків. Зовсім не в тому справа, перебила козета. Я прийшла. Раді ви мені. І рішучим жестом, штовхнувши двері, вона війшла в кімнату. На ній був широкий білий панюар з тисячею складок і широкими рукавами від плечей до самих ніг. В золотих небесах, старих готичних картин можна було бачити такі чарівні ангельські убрання. Козета з голови до ніг оглянула себе в трюмо і в невимовному, палкому захваті скрикнула Жили колись, король з королевою. О, яка я вдоволена. Сказавши це, вона зробила реверанс Маріусові і Жанові Вальжану. О, сказала вона, я сідаю в крісло біля вас. Через півгодини ми будемо снідати. Ви говоритимете все, що вам буде завгодно. Я знаю. Чоловіки повинні говорити. Я буду розумниця. Маріус узяв її за руку і ніжно промовив ми говоримо про справи. До речі. Відповіла козета, я щойно відкрила у себе вікна, У сад прилетіла сила п'єро, птахів горобців, а не маскарадних. Сьогодні розпочався піст тільки не для птахів. Кажу ж тобі, у нас серйозні справи. Залиш нас на хвилину самих, козеточко, ідеться про цифри. Це надокучить тобі. А ти вдяг сьогодні чудовий галстук, Маріуса. Ви дуже кокетні, монсеньор. Ні. Мені це не надокучить. Запевняю тебе, що надокучить. Ні, бо розмовляєте ви. Я не розумітиму вас, але буду вас слухати. Коли чуєш голоси, які любиш, то слів, що говорять, доконче розуміти не треба. Бути тут, усім укупі, ось чого я хочу. Я залишаюся з вами. Отак от. Це неможливо, козето кохана. Неможливо? Неможливо. Ну, гаразд. Сказала козета, а я розповіла б вам багато цікавого. Розповіла б, що мій дідусь ще спить, що ваша тітка в церкві, що камін у кімнаті мого батька-фашлавана димить, що Ніколета покликала сажотруса, що тусен з Ніколетою вже посварилися, що Ніколета глузує за задікуватості Тусен. А тепер ви нічого не будете знати. Ага, неможливо. Ну, пане, пробачте, я й собі так само казатиму неможливо. Кому ж буде гірше. Дозволь мені залишитися отут з вами, Маріусику. Клянусь тобі, ми мусимо бути самі. Добре. А хіба я хто небудь? Жан Вальжан не казав ні слова. Козета звернулася до нього. По перше, я хочу, щоб ви поцілували мене батьку. Чому ви це так мовчите, а не стаєте на мій бік? Ото так батько у мене, ото так наділили. Ви добре бачите я дуже нещаслива в подружньому житті. Мій чоловік б'є мене. Ну, ходіть і поцілуйте мене зараз же. Жан Вальжан підійшов ближче. Козета повернулась у бік Маріуса. А вас я й знати не хочу. Потім вона підставила чоло жанові Вальжану. Жан Вальжан зробив ще крок до неї. Козета відступила. Батьку, виплітий. Хіба ваша рука так болить? Не болить уже зовсім, відповів Жан Вальжан. Може, ви погано спали? Ні. Може, ви сумуєте? Ні. Поцілуйте мене. Якщо ви здорові, якщо ви добре спите, якщо ви вдоволені, то я не буду картати вас. І вона знову підставила йому своє чоло. Жан Вальжан поцілував цей лоб. Де грала небесна усмішка? Посміхніться, Жан Вальжан скорився. То була посмішка привида. А тепер захищайте мене від мого чоловіка. Козето почав, було Маріус. Розсердіться, батьку, скажіть йому, що я мушу залишитись. У моїй присутності можна чудово розмовляти. Значить, по вашому, я дуже дурна? Хіба воно таке важливе те, про що ви говорите? Справи, покласти гроші в банк. Ото велике діло. Чоловіки роблять таємниці з дрібниць. Я хочу залишитись. Я дуже гарненька сьогодні. Подивись на мене, Маріусе. Із рівним рухом плечей та чудовою невдоволеною гримасою вона подивилася на Маріуса. Між ними немов перебігла блискавка. Вони звертали мало уваги на те, що в кімнаті був третій. Я тебе кохаю. Сказав Маріус, я обожую тебе, сказала Козета. І вони нестримно кинулися в обійми одне одному. А тепер, з переможною гримаскою, розпрямляючи складки пенюара, сказала козета. Я залишаюсь. Тільки не це, благальним тоном заперечив Маріус. Нам треба закінчити одну справу. Знову не можна. Маріус надав своєму голосові урочистості. Запевняю тебе, це неможливо, козето. А ви починаєте говорити тоном чоловіка, пане? Добре. Ми підемо. Ви не підтримали мене, батьку. Пане чоловік мій, пане мій батьку, ви тирани. Я скажу про це дідусеві. Може, ви думаєте, що я повернуся і буду підлещуватись? Помиляєтесь. Я горда, тепер я дожидаю вас. Побачите, що ви швидко скучите без мене. Гаразд, я йду. І так вам і треба. І козета вийшла. Через дві секунди двері відчинилися знову. З них знову виткнулася її свіжа рожева голівка, і вона крикнула їм: Я дуже серджуся. Двері зачинились, і знову впала темрява. Вона, немов заблукалий сонячний промінь, сама того не підозрюючи, Несподівано пронизала морок. Маріус пересвідчився, що двері зачинені щільно. Бідолашна козета, прошепотів він, коли вона довідається. При цих словах Жан Вальжан затремтів усім тілом і втупив у Маріуса безтямний погляд. «Козета, а правда, ви ж скажете це козеті, правильно, а я й не подумав. Вистачає сили на одне і нема її на друге. Пане, я прошу вас, я благаю вас, пане, дайте мені ваше найсвятіше слово честі, нічого не казати їй. Хіба не досить, що знаєте ви? Я міг признатись у цьому без усякого примусу Я розповів би це кожному, Всесвітові. Мені байдуже. Але вона, вона не повинна знати, вона злякається. Каторжник же. Доведеться пояснити їй, сказати це людина, що була на галерах. Вона вже бачила одного разу їх, як проходила ціла валка. О Боже, Боже. Він упав у крісло і сховав обличчя в долоні. Цього не було чути, але з того, як трусилися його плечі, видно було, що він плаче. Мовчазні сльози, сльози жахливі. Ридання душать. Жена вальжана, неначе взяли конвульсії. Він відкинувся назад, на спинку крісла, немов щоб звести дух, руки його повисли, мов неживі. Маріус побачив його залити сльозами обличчя і почув голос, який пошепки говорив так тихо, що, здавалося, виходив з бездонного провалля. О, я хотів би померти. Заспокойтесь. Сказав Маріус, ваш секрет знатиму лише я. Розчулений менше, мабуть, ніж годилося б йому, але доконечно звиклий вже за останню годину до страшної несподіванки, Маріус бачив, як постать каторжника поступово заступає перед його очима постать пана Фошлевана. Він поволі призвичаювався до жахливої дійсності. І природно відчуваючи прірву, що утворилася в силу ситуації між ним і цією людиною, додав. Я не можу не сказати кількох слів з приводу грошей, які ви так само віддано і чемно передали за призначенням. це вчинок порядної людини, і справедливість вимагає, щоб вас було нагороджено. Назвіть суму самі ви її одержите, не бійтесь високої цифри. Дякую вам, пане. Лагідно відповів Жан Вальжан. Хвилинку він замислено мовчав, машинально тручив казівним пальцем нігодь на великому пальці, а потім промовив. Скінчено майже все. Залишається одне. Що саме? Жан Вальжан наче тяжко завагався, а тоді тихо, майже не дихаючи, швидше прошепотів, ніж сказав: Тепер, коли ви знаєте все. І коли ви голова родини, чи не думаєте ви, що я не мушу більше бачитися з козетою? Думаю, так було б краще. Холодно відповів Маріус. Я вже не побачу її. шепнув Жан Вальжан і пішов до дверей. Він узявся за ручку. Засув піддався, двері відчинилися настільки, що Жан Вальжан міг пройти. Але він секунду постояв нерухомо, а потім знову зачинив двері й обернувся до Маріуса. Він був уже не блідий, а мертвотно синій. На очах його не було більше сліз, але вони горіли якимось трагічним полум'ям. Голос його знову став надзвичайно спокійним. Послухайте, пане, сказав він, якщо ви дозволите. Я буду приходити дивитись на неї. Я дуже бажаю цього, запевняю вас. Якби не потреба бачити козету, я не робив вам мого признання, а просто поїхав звідси, але бажаючи жити там, де й козета, і продовжувати бачитися з нею, я мусив чесно розповісти вам все ви стежите за перебігом моїх думок, так? Це ж легко зрозуміти. Дев'ять років, бачте. Я мав її біля себе. Ми жили спершу в тій холопчені на бульварі, потім у монастирі, потім поблизу Люксембурзького саду. Там би побачили її вперше. Ви пам'ятаєте її голубий плюшевий капалюшок? Потім ми жили в кварталі дому інвалідів, де в нас був сад за ґратами, на вулиці плюме. Я мов флігель на задньому дворі, звідки чув, як вона грає на роялі. Ось моє життя ми не розлучались ніколи, так тривало дев'ять років і ще кілька місяців. Я був їй як батько, вона була моєю дитиною. Не знаючи, спроможні ви зрозуміти мене, пане Пон Мерсі, але піти зовсім, не бачити її більше, не говорити з нею, не мати нічого було б тепер надто важким для мене. Якщо, по-вашому, це не буде погано. Я час від часу приходитиму подивитись на козету, приходитиму не часто і залишатимусь недовго ви накажете не приймати мене у маленькій вітальні внизу, на першому поверсі. Я міг би приходити й чорним ходом, яким ходять слуги, але це може здатися дивним. Краще гадаю, щоб я користувався дверима, як і всі ви. Мені, пане. Дуже хочеться бачити хоч трохи козету, нехай тоді, коли ви дозволятимете. Уявіть себе на моєму місці у мене ж нічого більше немає. А потім треба ж бути обережним якщо я зовсім не приходитиму більше, це могло б справити прикре враження, здатись дивним. Але я можу приходити, наприклад, увечері, коли починає смеркати. Ви будете приходити щовечора, і козета дожидатиме вас, сказав Маріус. Ви дуже ласкаві, пане, відповів Жан Вальжан. Маріус уклонився йому. Щасливець провів до дверей нещасливця, і вони розлучилися. Розділ другий морок, в якому може бути відкриття. Маріус був украй збуджений, відчуженість, що її він завжди відчував до людини, в товаристві якої бачив козету, ставала тепер зрозумілою для нього. В цьому суб'єкті була якась загадковість, і проти неї застерігав його інстинкт. Цією загадкою була найогидніша і найганебніша річ каторга. Пан Фошлеван виявився каторжником Жаном Вальжаном раптом викрити такий секрет, коли почуваєш себе цілком щасливим, однаково що знайти скорпіона в гнізді горлиці? Невже щастя Маріуса й козети засуджено віднині на таке сусідство? Невже це беззаперечний і незмінний факт? Невже однією з умов їхнього одруження було прийняття цього чоловіка до себе в родину? Невже не можна вже зробити нічого? Невже Маріус одружився із каторжником? Мало бути вкоронованим світлом та радістю і в свій порфіроносний час мати змогу смакувати найбільше щастя в житті, поділене кохання. Такі потрясіння примусили б здригнутися навіть зануреного в екстаз архангела, навіть уквітченого славою півбога. Як завжди буває при несподіваних, раптових змінах такого роду, Маріус запитував, чи не має він закинути чогось собі самому, чи був він досить заубачливим? чи був він досить обережним, чи не допустився мимоволі якоїсь легковажності? Маленької, може, чи досить уважно роздивився він навколо, розпочинаючи свою любовну пригоду, яка закінчилася шлюбом з козетою. Він установив такими послідовними, безперервними аналізуваннями нами самими, нас самих життя поступово поліпшує, він установив отож химерну і мрійливу природу своєї вдачі, своєрідну, властиву багатьом натурам внутрішню хмару, яка при пароксизмах пристрасті та горя, коли температура душі змінюється, шириться і охоплює всю людину так. Що та робиться тільки з совістю, оповитою туманом. Ми не раз указували на цю характерну властивість вдачі Маріуса. Він пригадував, що сп'яніли від кохання він на вулиці плюме за шість чи сім екстатичних тижнів навіть не говорив з козетою про загадкову драму в хатині Горбо, коли жертва так таємнича та вперто мовчала під час боротьби, а потім втекла. Як сталося, що він не сказав про це ні слова козеті? А воно ж було таке жахливе і таке тоді недавнє, як сталося, що він, бо й не назвав її імені родини Тенардьє навіть у той день, коли зустрів Епоніну? Тепер йому важко було пояснити собі тодішнє своє мовчання, втім, він його обагнув. він згадував своє засліплення, своє сп'яніння козетою, це все поглинаюче кохання. Це ідеальне захоплення одного одним. А може, до цього чарівного, бурхливого душевного настрою домішувалась непомітна частка розуму, невиразне, приглушене, інстинктивне бажання сховати і знищити в своїй пам'яті цю страшну пригоду, зв'язку з якою боявся де він не хотів відігравати жодної ролі, яку й уникав, в якій не міг бути ні оповідачем, ні свідком, не будучи разом з тим обвинувачем. Правда, ці кілька тижнів промайнули, мов блискавка у них був час тільки на те, щоб кохати одне одного. Нарешті, думав він, усе зваживши, все переглянувши, все обміркувавши, чи змінило б це його, чи змінило б це козету. Якби він розповів їй про засідку в халабуті Горбо, попри можливі наслідки, назвав би ім'я Цехтенардьє, навіть з'ясував би, що Жан Вальжан каторжник, чи відступив би він, чи менше обожував би її, чи вагався б одружитися з нею? Ні. Чи змінило б це хоч щонебудь в його вчинках? Ні. Значить, нема чого шкодувати, нема чого дорікати собі все було добре. Є Бог для п'яниць, що їх звуть закоханими. Сліпий, Маріус ішов шляхом, який він обрав би і будучи зрячим. Куди вело його кохання, зав'язавши йому очі до раю. А тепер у цьому потьмареному раї таке пекельне сусідство. До давньої неприязні до цього чоловіка, до цього фошлевана, що став жаном вальжаном, домішувалось тепер почуття жаху. Але в тому жаху, треба сказати, було трохи жалю, і навіть трохи подиву. Цей злодій, злодій Рецедевіст повернув передані йому гроші, і які гроші, шістсот тисяч франків, тільки він знав про них. Виходить, він міг узяти їх всі, але він їх повернув. Крім того, він розповів про себе з власної волі ніщо не спонукало його до цього. Якщо тепер і знали, хто він, то лише завдяки йому самому. В цьому признанні було більше, ніж готовність до приниження, в ньому була готовність до небезпеки. Для засудженого маска не маска, а захист він відмовився від цього захисту. Чуже ім'я це безпека. Він відкинув геть чуже ім'я. Бувши галерником, він міг назавжди сховатися в порядній родині він устояв проти такої спокуси. І з якої причини, щоб не мати мук сумління, він сам пояснив це з такою непереборною інтонацією, що не вірити було не можна. В усякому разі, хоч хто був той Жан Вальжан, а сумління в ньому, допевне, прокидалося. Тут починалося якесь таємниче відродження, судячи з усього, совість віддавна вже панувала над цим чоловіком такі приступи праведності та добра не властиві звичайним натурам. Пробудження совісті це валич душі? Жан Вальжан був щирий ця щирість видима, відчутна, беззаперечна, очевидна, вже через горе, якого вона йому завдавала, робила зайвими будь які додаткові інформації і надавала вірогідності всьому, що казав Жан Вальжан. Тут Маріус стояв перед парадоксальним явищем Яке почуття викликав пан Фошлеван. Почуття недовір'я. Яке почуття викликав Жан Вальжан почуття довір'я. Мислено проводячи баланс цього Жана Вальжана, установлюючи в ньому актив і пасив, Маріус намагався вивести сальдо. Але у нього нуртувала голова. Намагаючись скласти собі вірне уявлення про цю людину і сказати баняючись у думках за Жаном Вальжаном, Маріус губив його. А потім знагодив знову, але образ його був у якомусь фетальному тумані. Чесно повернуті гроші, благородство признання справляли добре враження, то був немов просвіток у хмарах, а потім хмари чорнішали знову. Хоч які невиразні були спогади Маріуса, але дещо він примарно пам'ятав що, власне, таке та пригода у вертепі жандретів? Чому цей чоловік, коли з'явились поліцаї, втік замість складати скаргу? Тут Маріус знаходив і відповідь, бо він був збіглий каторжник, і його шукало правосуддя. Друге питання чому прийшов він на барикаду? Тепер Маріус ясно бачив його там. Ображана вальжана, бентежно з'явився перед ним як симпатичне чорнило навпроти вогню. Цей чоловік був на барикаді. Та він не бився. Чого ж з'явився він тут? Це питання викликало привид, що був відповіддю привид жавера. Маріус ясно уявляв собі й тепер зловісну постать Жана Вальжана, який вів за барикаду зв'язаного жавера, і досі чув жахливий пістолетний постріл за рогом вулички Мондетур. То, ймовірно, була давня ненависть цього галерника до цього шпигуна. Один з них заважав другому Жан Вальжан пішов на барикаду помститися. Прийшов він туди пізно він, можливо, знав, що жавера взято в полон. Корсіканська вендета проникла й у низи суспільства і становить там закон вона така проста, що не дивує серця, які наполовину повернулись до добра, а серця ці такі, що розкаяний злочинець може завагатися перед крадіжкою. І не завагається перед помстою. Жан Вальжан убив жавера, принаймні це здавалося очевидним. Нарешті останнє питання, але відповіді на нього Маріус не знаходив, і вона катувала його немов лищатами Як сталося, що Жан Вальжан так довго жив поруч з козетою, що за темна гра проведіння з'єднала цю дитину з цим чоловіком? Невже там, на горі, теж є кайдани для двох людей, і Богові схотілося з'єднати ангела з демоном? Є, значить, така таємнича каторга лиха, де злочин і невинність можуть бути товаришами по кімнаті? У процесії засуджених, що зветься долею людською, можуть, значить, у безпосередній близькості іти двоє людей, і один із них наївний, а другий страшний. Чоло одного осяє небожественною білістю зорі, а другого освітлене довічним, синьоблідим михтінням блискавки? Як могла утворитись така незвична пара? Яким способом, яким дивом могли влаштуватися і жити спільним життям це небесне створіння і цей страшний грішник? Хто міг з'єднати ягня з вовком? І явище ще більш незрозуміле прив'язати вовка до ягнятий. Бо вовк любив ягня, жорстока істота обожувала істоту безсилу. Протягом дев'яти років ангел мав за охоронця чудище дитинство і юність козети, її пришестя в люди, дівочий її потяг до життя та світла перебували під захистом цієї потворної самовіданості. Тут питання розпадались, сказати б, на нещисленні загадки, в глибині безодень відкривались нові безодні. І Маріус не міг схилитися над Жаном Вальжаном без того, щоб у нього не паморочилося в голові. Хто ж такий цей чоловік безодня? Старі космогонічні принципи вічні. У теперішньому людському суспільстві, поки його не замінить більше просвітлення, завжди будуть дві людини одна наземна, друга підземна, одна представниця добра, авель, друга представниця зла, каїн. Хто ж був цей ніжний каїн? Хто був цей пойнятий благоговінням бандит, що обожував невинну дівчину, охороняв її, виховував, беріг, підносив, і нечестивець сам огортав її чистотою? Що то за клоака, яка так побожно ставиться до невинності і не допускає жодної плями на ній? Хто такий цей Жан Вальжан, що давав освіту козеті? Що то за темна постать, яка дбає лише за те, щоб уберегти від найменшої хмари, від найменшої тіні схід зорі. То був секрет Жана Вальжана, то був секрет і Бога. Маріус відступав перед цим подвійним секретом. Один з тих, хто брав участь у цій таємниці, був для нього гарантією для другого. В цій пригоді Бога було видно так само, як і Жана Вальжана. У Бога є свої знаряддя. він користується тим, яким хоче. Він не відповідає перед людиною. Чи знаємо ми, як Бог береться до справ? Жан Бальжан працював над козетою. Він до певної міри створив її душу. Це було безперечно. Ну, а далі робітник був страшний, але робота була чудова. Бог робить дива тим способом, яким вибирає сам. Він створив чарівну козету і використав для цього Жана Вальжана. Йому схотілося взяти собі такого незвичайного співробітника чи маємо ми право вимагати від нього звіту? Хіба це вперше, що гній допомагає весні творити троянду? Маріус здавав собі такі відповіді й уважав їх за задовільні. По жодному з щойно вказаних нами пунктів він не насмілювався розпитувати Жана Вальжана. Хоч внутрішньої не визнавав, що не наважується на це? Він обожував козету, він володів нею. Козета була блискуче, чиста, цього йому було досить? Якого пояснення треба йому ще? Козета була світло, а хіба світло потребує освітлювання? Маріус мав усе, чого ж він міг ще бажати? Все, хіба цього не досить? Особисті справи Жана Вальжана його не обходили. Нахиляючись над загадковою тінню цієї людини, він чіплявся за урочисту заяву знедоленого Я ніщо для козети. Десять років тому я навіть не знав про її існування. Жан Вальжан був випадковий стрічний, він сам сказав це ну, ото він прийшов повз. Хто б він не був, а тепер роль його скінчена. Віднині. Проведінням для козети буде маріус. У Блакиті козета знайшла собі пару свого друга, свого коханця, свого небесного чоловіка, і, відлітаючи туди, козета, окрилена та преображена, залишала позад себе на землі свою порожню й бритку лялечку Жана Вальжана. В колі думок, де обертався Маріус, він завжди відчував якийсь жах перед Жаном Вальжаном. Жах, мабуть, і священний, бо в цій людині казали, ми він почував квіт дівінум щось божественне. Та хай там як, хоч які знаходив він обставини, що зменшували його провину, але кінець кінцем приходив усе ж таки до одного то був каторжник, тобто істота, яка не має навіть місця на соціальній драбині, бо лежить під останнім щаблем. Після найостаннішої людини йде каторжник. Каторжник, сказати б, не має подоби серед живих. Закон позбавив його всього людського, що він тільки може відібрати в людини. В карних питаннях Маріус дарма що демократ був за необлаганність. і відносно тих, кого карає закон, додержувався думки закону. Він, повторюємо, не дійшов ще до верху прогресу він не відрізняв ще написаного людьми від написаного Богом, закону від права. Він не розглядав і не зважував права людини розпоряджатися невідмінним та непоправним. Його не обурювали слова кара, накладена людьми. Він не уважав за природне, що деякі порушення писаного закону спричинялися до вічних мук, і засудження суспільства він приймав як один із виявів цивілізації. Він думав, що так, але неминуче мусив піти наперед згодом, бо з природи був добрий. І суттю готовий до схованого ще в ньому прогресу. Під впливом таких ідей, Жан Вальжан здавався йому огидним і відразливим. Він був проклятий, він був каторжник. Це слово звучало для нього, як сурма на страшному суді, і довго вдивляючись у Жана Вальжана, він, нарешті, відвернувся від нього Ваде ретро відійти назад. Маріус треба зазначити і навіть підкреслити. Розпитуючи жана Вальжана так, що той сказав Ви сповідуєте мене, не наважився проте поставити йому два чи три вирішні питання, і не тому, що вони не спали йому на думку, а просто йому не вистачало сміливості, вертеп Жондретів, Барикада, Жавер? Хто знає, до чого могли дійти признання? Жан Вальжан, здавалося, не любив відступати, і чи не довелося б Маріусові? Спершу підштовхнувши, схотіти потім зупинити його, чи не трапилося нам усім в скрутному становищі затуляти вуха після того, як поставили питання, аби не чути відповіді? Такої підлоти допускаються найбільше тоді, коли кохають нерозумно допитуватись за всяку ціну про трагічні деталі, особливо коли там нерозривно й фатально замішане і наше власне життя. З повних очаю пояснень Жана Вальжана могло вийти якесь страшне світло, і ця огидна ясність відбилася б, може, і на козеті. І хто знає, чи не лишилися б якісь пекельні відплески на чолі цього ангела? Відгомін блискавиці це таки гроза, доля вдається до подібних взаємозалежностей, коли й саму невинність таврують злочином через сумний закон забарвлення відображень. І найчастіші образи можуть назавжди зберегти відблиск жахливого сусідства. Були підстави чи ні, а Маріус боявся він і так знав забагато він волів краще бути приголомшеним, ніж обізнаним з усім він у нестямі уносив на руках козету і заплющував очі на жана вальжана. Та людина вийшла з мороку, з мороку живого й жахливого. Як насмілитися шукати дна цієї безодні? Страшна річ розпитувати пітьму хто його знає, що вона відповість? Може, і зоря тоді потьмариться назавжди. У такому настрої Маріусові ніяково й боляче було думати, що цей чоловік і вдальшому матиме якесь відношення до козети, тепер він майже дорікав собі за те, що не поставив жанові вальжану цих страшних запитань. Перед якими він відступав раніше, і які, може, спричинилися б до суворої і рішучої ухвали самому собі він здавався надто добрим, занадто м'яким, і вимовимо це слово занадто слабодухим ця слабодухість і привела до нерозважливих поступок він дозволив собі розчулитись і дарма йому треба було просто і цілком позбутися жана вальжана. Жан Вальжан був пожежею, і він мусив зробити це звільнити свій дім від такої людини. Маріус сердився на себе, винуватив за той вихор переживань, який оглушив його, засліпив і потяг за собою. Він був незадоволений з себе. Що тепер робити? Візити жана Вальжана викликали в нього глибоку огиду. Навіщо буватиме в нього цей чоловік? Що йому тут робити? Він не хотів ретельно заглибитися всі питання, він старався уникнути їх, не хотів перевірити себе самого він дозволив, він дав переконати себе, він обіцяв Жанові Вальжану, а обіцянки, навіть даної каторжникові, і поготів, треба додержувати. А втім, насамперед він мусить думати про козету кінець кінцем над усіма іншими почуттями запанувала в ньому огида. Всі ці думки сумбурно роїлися в голові у Маріуса, минали одна за одною і хвилювали його всі разом. Звідси глибока його стурбованість йому нелегко було сховати її від козети, але кохання надає талановитості, і Маріус промігся не виявити свого хвилювання. Правда, він, нібито не навмисне, поставив кілька запитань чисті і наївній, мов горлиця козеті, яка нічого не підозрювала. Він говорив з нею про її дитинство та юність, і дедалі більше переконувався, що цей каторжник був для козети настільки добрим, наскільки може бути ним гідний усякої пошани батько. Все, що гадав і передбачав Маріус, було дійсністю. Ця зловисна кропива кохала й охороняла цю лілію.